армія США стала на крок ближче до надання солдатам своєї нової високоточної ударної ракети після успішного випробування цієї зброї на малій дальності. Російська пропаганда відразу розкритикувала американську новинку, адже у повідомленні Пентагону було зазначено, що випробування проводились на дальності у 100 кілометрів. Захмарні показники, як для простої артилерії, однак набагато менше, ніж у тієї ж самої балістичної ракети «Атакамс», яка навіть у переданій Україні версії б'є на 300 і більше кілометрів. От тільки кремлівська пропаганда знову все перевертає з ніг на голову. Дальність у 100 кілометрів для нової Precision Strike – мінімальна відстань точного влучання. Досягти такого результату ракетою, розрахованою на 300 і більше кілометрів польоту, вкрай складно. Маневрувати боєприпасу доводиться на надвисокій швидкості, де найменша помилка може серйозно відхилити снаряд від наміченого курсу. У нової ракети ця похибка становить якихось 8-9 метрів. Продукт виправдовується, продукт опрацьовується. Очевидно, він йде до того, щоб бути прийнятим на озброєння. Щодо максимальної дальності, то вона, як запевняють розробники, становитиме до 1000 кілометрів. Precision Strike Missiles зможе вражати не тільки стаціонарні, а й рухомі, а також морські цілі. Це така ракета, яка передбачає, що вона вже буде застосовуватись в тому числі і по цілям, що рухаються, і дозволяють знищувати більшість цілей, які є в оперативній і стратегічній глибині противника. Ця ракета розробляється, випробовується, передбачається, що вона буде використовуватися на платформах М-270 і «Хаймарс», як заміна нинішнім варіантам ракетам «Атакамс», які мають на озброєнні сили Сполучених Штатів Америки. При цьому варто врахувати, що «Хімарс» зможе нести разом дві нові ракети замість однієї «Атакамс», а при використанні М-270 – взагалі чотири. Також вартість нового боєприпасу має бути відчутно нижчою, ніж у «Атакамс». Загалом, в принципі, ця ракета відповідає вимогам поля бою. Буде поставлено 4, до 4 тисяч цих ракет. Там конкретно за договорами проходить 3986 штук. Таке велике військове замовлення свідчить лише про одне, запевняють військові аналітики. США переходить на новий, більш сучасний тип боєприпасів, а це означає, що старі добрі «Атакамси» вирушають на пенсію, а точніше, що набагато ймовірніше в Україну, де їм, повірте, знайдуть гідне застосування. Сполучені Штати Америки зможуть вивільнити досить велику кількість ракет «Атакам» попередньої генерації. Буквально кілька сотень подібних ракет щонайменше вистачить Україні для вирішення тих завдань військового характеру, які стоятимуть і вже входять у весняно-літню-осінню кампанію 2024 року на полях російсько-української війни.